На площі Поштовій в Ужгороді знову яблуку ніде впасти. Туристи, жителі міста, всі заполонили відновлену фотозону. Знак «Я люблю Ужгород». Ну, не знаю, наскільки він витримає, але це, по-перше, це украшає Ужгород. Я була в Амстердамі, но там набагато більше ці покої і гарніше, але Амстердам не є таке велике місто. В Ужгороді могли бути трошки краще, але так це святково. Так, піднімає гарний знак, і для туристів є можливість торгуватися на фоні таких відомих знаків. Там я люблю Амстердам, і там Берлін і так далі. Тепер і в Ужгороді таке. Варто нагадати, фотозону на Поштовій розмістили ще минулого року. Однак не минуло і тижня, як знак пошкодили. Спочатку одна із літер була проламана, згодом інша, а вже за кілька тижнів знак і геть зламали. І нічого дивного в цьому немає, адже надпис виготовлений з дешевого пластику. Та й розмістили його не зовсім вдало, кажуть деякі містяни. Однак жителів обурює і ставлення окремих до так званих принад. Називають такі дії містян вандалізмом. У нас людей поганих багато, так же просто... Ті, які не люблять культуру, йдуть, ламають, кришать. Тяжко сказати. Може, буде, але в нас невихованих людей стільки багато, що то хоч де бачиш стільки безпорядку, що важко повірити. Реконструювали знак більше місяця тому, як і обіцяли, відновили до різдвяних свят. Тож, хто ще не має фото із зізнанням у коханні місту над Ужем, поспішайте, адже не факт, що вандали знову не доберуться до сезонної туристичної родзинки.